Так, в общем, сегодня я перемыл посуду, поскладывал. Сейчас готовлю гороховый суп. Вот зажарка. Морква и цибулька порезана мелко. Здесь картошка уже нарезана к супу. Кофе заварил себе. Ну, кофе уже немного остыло. Здесь доваривается у нас горох. А тут у нас в клетке хрустик. Вот такой хомяк у нас наблюдает. Хрустик у нас любит и семечки, и хлеб. Такую разнообразную еду. Да, хрустик? Вот так вот, ребята, у нас вот. Скоро будет суп. В смысле, ты имеешь в виду, что треба будет помогать, да? Ну да, бабуси, Це сейчас на каникулы пойдешь, будет тебе чем заняться, да? Ай, то я це не хочу, я хочу відпочити. Ти хочеш відпочити? Да. Ну відпочинеш, не... дивись, колись відпочинеш, десь щось поможеш, правильно? Бо я ж теж буваю десь, ну, такі моменти, що не завжди. Не, ну, не завжди хочеться робити, хочеться десь і відпочити. То... Це папа, ми через тиждень підемо на ту річку, так? Ну подивимось. Ну ти ж папа Бодя, сказав, що так. подивимося за погоду, подивимося, як погода. Як ми може взагалі кудись в нове місце піти. Да? Якби якесь нове місце. Да, якби якийсь аквапарк. Буде видно, Я б куди. хотіла. Буде видно, куди. Я вже теж скоро Скоро Та, що? знаєш, я пам'ятаю, ти мені шкіру здирав. Я? Так, да, ти мені. Ага. Це папа, просто у мене воно так сильно я захворів. Ну, вирус у мене більше, ось там в Тимошка. Ви там, може, гостіньочку їли, а там Тимошка, ми з ним в селі, він лазив по деревам. Я не лазив, у нього там спеціальна така штука була. Його там, не пам'ятаю, як його звати. Це ж було несколько років назад, ти помниш, да? Не знаєш, скільки що? То це, мабуть, 3-4 назад, не менше. Десь так Та було. А що ні, не чотири. більше? Ні, менше. Ну дивись, як це менше. Ну роки 3 може десь. Диви, вже 2 роки. Скільки, підожди. Це Ну... десь, може, мені було 5 чи 4. Так, а тобі зараз скільки? 7. 7. Ну, якщо 5 тобі було, ні, 4, мабуть, було, то це тобі 3 роки назад десь. Так. Да. Це-то так було. Така жара, я не знаю, як тобі, але хочеться більше пити, ніж їсти. А що ви на вечором їли все? В Майнкрафті, а що там, типа на прохожі? Ні, там просто в викопати лише один блок, залити туди води, покласти таблічку, і що вода не буде виливатись. Ага. Ти хочеш попробувати? Да. Дядька їде потихеньку, не спішу. Бачите, знаєш, чому ми сюди їдемо? Бо з тої сторони там порозкапували і дороги нема. То ми вже, бачиш, і вдома тут. То ти після школи трошки підустав, мабуть? Нічого, зараз будеш віддихати, вже все на місці, якраз треба щось перекусити, я не знаю, що сісти хочу. О, поэтому, в общем,
Знаю, наверное, сьогодні таке чуть-чуть, що градусів 30. Треба подивитися, що воно там. На сонці завжди більше, понятно, чим тіньки. Поэтому что, ребята, мы уже приехали, всем пока. Да, Богданчик? Да. Поэтому всем хорошего дня, надо скоро ужинать уже под домом. Вышли на природу, ребята. Ну, как, немножко проехались там. Потом пешком полчасика. Вот такая вот красота. Все цветет, пахнет. Вот. Калиста такая местность видим. Ты собрал. Зато красиво. Бодя уже и ноги мочит. На той биг. Успел намочить. Вот такая вот речка. Здесь также люди рыбачат, кто ноги мочит. Вот так вот, ребята, такая красота.